О ситуации на Донбассе сегодня много говорил президент Украины, заявив, что принудительная эвакуация, как из Авдеевки, где вчера боевики обстреляли мирных жителей, так и из зоны АТО, не будет. Главная задача – обеспечить мир. Как этого добиться? Об этом и не только. Петр Порошенко сегодня говорил с журналистами на большой пресс-конференции. Какие вопросы задавали представители СМИ? Какие из этих вопросов остались без ответа? Что Порошенко думает о минском формате? Планирует ли идти на второй срок? И как оценивает Евровидение в Украине? Обо всем этом Екатерина Лысенко подробнее. Это пятая пресс-конференция Петра Порошенко и третья во дворе администрации президента. Порядка 200 журналистов, как украинских, так и иностранных, пришли с вопросами. С задержкой в 10 минут слово берет глава государства. Первые 15 минут говорит о последнем достижении безвизии и буквально перехватывает инициативу у СМИ в следующем вопросе. Часть присутствующих корреспондентов в футболках с надписью «Кто вбыл в Павла?». Речь о расследовании, в котором журналисты продвинулись гораздо дальше, чем официальное следствие, указав и на пробелы в деле, и на возможных причастных к убийству Павла Шеремета. Я бачу футболки «Хто вбив Павла». Я би хотів, щоб також висловити свою позицію з цього приводу. Я чекав більшого, більш кращого результату. І не задоволений, що досі у нас немає вбивці, він не притягнутий до відповідальності. Голова Служби безпеки України, це вже те, що я читав за підсумками розслідування, доповів мені, що пан Устіменко, який був згаданий, звільнився. Служба безпеки України в квітні 2014 року мене проінформували, що на понеділок пан Устіменко викликаний на допит і буде допитаний. Ми маємо об'єднати свої зусилля для того, щоб перше розслідування було максимально прозоре, друге максимально ефективним. Тобто вважайте, що на сьогоднішній день я разом с вами в цій самій футболці. Отдел уголовных к делам политическим. И тут уже у Порошенко спрашивают о его возможном втором сроке. Но президент не сказал ни да, ни нет. Щодо другого терміну, відповідно до Конституції, кожен громадянин України, правда, з певними обмеженнями, ті, хто має вже 35 років, я вже маю 35 років, мають право балотуватися в президенти. І я думаю, що у нас на сьогоднішній день ще поки що зарано говорити щодо складу потенційних президентських кандидатів. Хотя о достижениях внутри страны глава государства говорит гораздо охотнее, чем о недоработках, уповая на избирателя. Слухайте, багато чого зроблено. Але чи задоволений? Ні, є. Але чи задоволений я? Ні. Ні. Є і певні кадрові прорахунки, є і певні затримка в позиціях реформ, але давайте говорити чесно, є плюси, є мінуси. І оцінювати цю роботу має український народ. Очень часто и журналисты, и Порошенко говорят о ситуации на Донбассе, минском формате и роли Америки в этом вопросе. Дата встречи президента с Трампом пока в тумане. У мене було декілька телефонних розмов, абсолютно блискучих, з президентом Трампом. Найближчим часом планується обрати спеціального представника Сполучених Штатів Америки, який буде відповідати за координацію дій з Україною. Також можу сказати, що наприкінці наступного тижня, рівно через тиждень, я буду мати багатогодинні переговори в Берліні з канцлером Німеччини для підготовки засідання нормандського формату. Чого ж ми добиваємося? Це дуже просто. Ми наголошуємо на необхідності складення і ухвалення дорожньої карти мінського процесу. Що і коли має відбутися? И как бы кто ни критиковал минские обязательства, альтернативы им нет и вряд ли будет, считает президент. Я відкритий для будь-яких інших пропозицій. Тільки чогось вони не надходять. Ні, є пропозиції, я не правий. Пропозиції, давайте відріжемо цю землю, давайте її подаруємо Путіну, давайте стіну побудуємо, давайте забудемо про Донбас, бо ми його нібито ніколи не повернемо.
Мне с ними не по пути. Предложение признать Донбасс оккупированным чаще всего звучит в Раде от некоторых фракций. По сути, это ответ им. К слову, для нардепов президент уже готовит ежегодное послание. В сентябре Порошенко собирается рассказать о своем видении как внешней, так и внутренней политики. И еще анонсировал голосование нардепов за нового главу Нацбанка с размытыми датами до летних каникул. Кроме этого, поведал гарант и об образовании, правда, в контексте обучения собственных детей. У мене і старший син вчився і в Україні, і після того поступив в міжнародні університети. Я вважаю, що проблема тут не в якості української школи. Я не хочу своїх дітей бачити мажорами. І впевнений в тому, що ті умови, які там створені, в тій школі, їх унеможливлюють бути якимось там, мати певні привілеї, як діти президента. І напоследок о Євровидении, фінал которого оказався подпорченим. Десятки тисяч людей, включаючи волонтерів, зробили надзусилля для того, щоб не просто зробити це свято, а показати Україну світу. І тут вилазить одна, вибачте на слові, дупа, яка думає, що це те, що світ має бачити з України. Я це точно розчарований. Але вважаю, що це нам враження від свята не вдалося його зіпсувати. С журналистами президент общался ровно 2 часа, хотя задать вопросы успели далеко не все. Ну а Петр Порошенко напоследок пообещал встречаться со СМИ чаще, чем раз в год. Екатерина Лысенко, Евгений Каминский. Подробности. Телеканал «Интер».